З нагоди третьої річниці створення Національної гвардії України в Миколаєві провели урочистості. Наразі військові не лише охороняють громадський порядок в місті, а й беруть участь в бойових діях в зоні АТО. На сьогоднішній день особовий склад частини з честю виконує поставлені перед частиною завдання, нерідко ризикуючи власним життям. Впевнені, що ми з вами і надалі будемо вірно служити державі, нашому українському народу, примножувати славні традиції старшого покоління. Керівники міста та області привітали військових зі святом та відзначили нагородами та почесними листами. 3 роки, як був створений загін Національної гвардії, це небагато. Але за ці 3 роки Національна гвардія неодноразово доводила те, що вона виконує сумлінно свої завдання по охороні порядку і в зоні проведення бойових дій. Юрій Столпаков на військовій службі вже 17 років. Чоловік захищав Україну в зоні АТО. Під час урочистості він отримав відзнаку «Учасник бойових дій». В сім'ї ніхто не був воєнним, я перший. Отак от за строчною службою мені подобалося служити, так от залишився на контракт. Ми так от вже 17 років служимо. Будем служить до пенсії. Я хочу виразити благодарність командованню часті личному составу, що, несмотря на те, що вони постійно приймають участь у бойових діях, вони знаходять також час для городської житті. Вони допомагають місту в несенні служби по охрані общественного порядку. Вони охраняють різні наші учреждення, державні, комунальні. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.